Пожежа в Краматорську палала в будинку на одній з вулиць приватного сектора. Рятувальники гасили загоряння майже годину. Вогонь охопив покрівлю площею 170 квадратних метрів. Потерпілих немає, а причини пожежі наразі з'ясовують. Керівником гасіння пожежі було вибрано вирішальний напрямок, єдиновірний, підвищено номер виклику до 1 БІС, де було залучено додаткові сили та засоби підрозділів. Рятувальники з'ясували, що горіння відбувається по крівлі будинку. Також вогнем була охоплена літня кухня. Вогнеборці негайно приступили до гасіння пожежі. Бійці ДСНС локалізували пожежу о 5 годині 38 хвилин та ліквідували о 6 годині 34 хвилини.